Всім привіт, всім доброго дня. Ще квітують гортензії мої, ну вже, дивіться, вже їм бронзовки роблять негарні справи. Така краса. О, вже, до речі, оця, що уверх росте, вона метельчаста називається, як її можна назвати по-українськи, я її не пам'ятаю. Ну, такий сорт. О. Це що, дощ? Мені здалося. Дивіться, які тут лілії красиві. Краса? Ой, ще й пахнуть. Подивіться, яка краса. Тут, до речі, ще гортензія не переквітувала. Ще є. Ну, вже ось-ось, вже скоро вона... Вже все, переквітує і все, але все одно, подивіться, яка гарна. Так довго квітує, там біленька ще не переквітувала. Ця лілія ще квітує, я вже не один раз показала вам, але все одно цікаво. Індичка ось ходить. Було дуже жарко зранку, а зараз хмарки такого затягнули небо. І так чудово зараз на вулиці, просто взагалі супер. Я куди йду? Я йду білити вольєр там, де ще очікується курчатка будуть у мене. Ще одна шкувочка сидить. Індичка, куди ти побігла? Ось. І потрібно, вчора попереселювали всіх, поприбирали, почистили, але ще потрібно побілити. Перед кожним заселенням молоднячка я завжди обов'язково роблю побілку, дезінфекцію. Дивіться, яка тут краса. Ці вже переквітовують. А ті, дивіться, які гарні жовті калачики. Дивіться, які красиві. Такий колір красивий, просто бомба. Подивіться, який гарний тут корч цього. Як вони називаються? Чорнобривці, дивіться, красота. Там кущики трави такі гарні. А тут, до речі, вже осінь у черешеньки. Бачите, вона вже все закінчує, так сказати, цей момент. От дивіться, яка краса. Так, а я ж іду по справі. Ну, дивіться, як я можу пройтися мимо таких красивих квітів. Займаються мої батьки, вирощують. Як я можу не показати? Там курчатка також на вигулі. Всі там, де треба їм. Кури мене зустрічають. Так, тут я ось розвела вапно. Дивіться, булькоче як. Ще гаряче воно. Пінниця ось, дивіться. Набухло вже. А ну тепле? Так, ще тепленьке. Ну ось оцей вольєр я буду зараз побілювати. Ось, тут де були у мене карликові курочки, зараз вони вже там, в тому вольєрі. Ну, зараз вони на вигулі, а взагалі живуть уже там. Помішаю зараз, нехай воно ще трохи поцейвочиться. І зараз потрібно сюди додати води, бо трохи замало води. Зараз. О, півник чубан кукурікав, он. І ще як залишиться вапно, може трошки пройдуся в хоз цьому в хозблоку, там в там, де вони ночують в сараї. Ось. Зараз зразу ще помішаю. О, та й пройдуся, та й буде до діла. І хочу тут ще в кухінхіні оці дошки побілити. Так, там курочка сидить. Так, а що це тут? Дощ уже починається? Ну, як я вчасно прийшла. Що, каченят треба гнати? Це я вчасно прийшла в лапках. Я маю на увазі. Так. Ну, все одно я буду білити он там. Телефон зараз заховаю, щоб не падав на нього дощ. Сюди. Так.
понароблювала ось кормів, в бочки понасипала. Так, кури. Так, отут порядок, чистота. Кури, кохінхінки там. Все так, як має бути. Так. І попривозила тачки, це ж буду чистити ще в кроликів. Тому що завтра буду вакцинувати. Що, йдеш? Іди. Злякалась дощу? Ну, йди. І потім через тиждень після вакцинації потрібно буде вже розселяти. Самок від кролинят забирати. Ну і все. Щоб вони вже там далі росли. Я залишаю після вакцинації кролиняток з кроличкою десь ще на тиждень. У них тоді ж стрес, коли ця вакцинація проходить. Але потім все нормальок. Зазвичай, ну, побачимо, як цей раз буде, бо тут не вгадаєш, знаєте, один раз нормально, один раз із там з 20 може щось піти не так. Давайте, йдіть. Бігом. Дощ почався. Бігом. Погнали, да? О, погнали. Давайте бігом, щоб я тут не мокла. О, давай. Бігом. Йдіть. Що, качки дощу злякались? О, ще такого не було. Десь як спускається смішно. Ой, вони такі смішні, ці качки, я не знаю. Так, зараз воду вилю. Так. Ну, курчата накриті. Тут з ними все ок. Дощ нормально, невеликий. Ну, поки що. Але я так і знала, що буде дощ. Пішла роботу робити, і дощ почався. Давайте, йдіть. О, не наїлись. Там уже ж трави повно, а ви що? Біжіть. Вже підросли. Ту-ту-ту. Біжіть, мої хороші. Вже і ці маленькі нас доганяють, деякі старших, деякі ще, в принципі, видно, що менші, але вже вони швиденько, раз-раз, дві мамашки в них. А чого б, кажи, не рости, да? Мамашка ось линяє, ну, одна і друга вже будуть линяти ось зараз. Такий час якраз. Так, тут у них їжа є, водичку частенько я наляла їм, так що все нормально. А курка вже біжить бігом. Хай тільки підеш. Я зараз піду. Давай, качка, загонь. Кури, не заходь, дивіться, як здають, бачите? Накричала, вже почали відходити. Бачите, гарно знають вони. Давайте, качуряки. Заходьте, бігом. Бігом, бо я мокну, ну. Ну, ти подивись. Такі вони в цьому році різні вийшли всі. Різнокольорові. Кашка, все лизень. Ну, я його випустила сюди, в цей вольєр ближче. То він тепер цілий день отак торчить і дивиться тут за ними. Ну, йому там самому скучно було. То він тут собі сидить і дивиться. Стереже, так сказати. Дивиться, напевне, видивляється, де ж це його каченята, а де не його. Да? Ти дивишся, чи твої, чи ні? Конкурента в тебе вже нема, то ти тепер тут будеш головний. Качка, дивіться, пищить. Почула, що селезень до неї діло має, і вже пищати почала, дивіться. А то сиділа ж не пищала. Ось. Так що такі у нас справи. Лелека полетіла, кури, чули? Киркнули. Злякалися лелеку. Так. Ну що, приступаю я до побілочки. Чи спочатку кролів почистити, це нехай ще трохи воно. Да, напевне, поки дощу великого нема, я зараз, напевне, почищу кролятники. Ось, почну, напевне, з якої частини мені почати? Напевне, з цієї, що з лівої сторони. Почну від цього кролика, де він один. Ой! Так. О, все. Тут трохи він уже понакакулював. Да? Жарко тобі? Нічого, зараз будемо тебе прибирати. О, почну з цього і піду такого туди далі. Вперше вже почистили вчора, навіть тато там підремонтував одну кролятника. Одного. А потім такого по кругу. Це в мене тільки оце тут кролики. І все, більше нема. В тій клітці нема. Але мені ту клітку також потрібно почистити. Бо потрібно буде одну кролицю з цих розселяти туди.
переводити. Бачите, зараз вила візьму, раз-раз почистила, потім тирсою засипала і все готово. Ну, але все одно ж на це все потрібен час. Ось. А я ще, знаєте, отак хожу, роблю і знімаю, знімаю і роблю. Потім передивляюся відео. Мені самі цікаво, як воно виходить. І самі потім цікаво через рік передивлятися відео. Я, ну, яке в мене господарство. Я взагалі отримую задоволення від того, що знімаю. Мені самі цікаво. О. І це, до речі, як допомагає мені в плані... Чого ти кричиш? У плані того, що люди бачать реальну ситуацію, яка в мене є, і якщо комусь потрібна якась там порада, чи якась птиця, чи інкубаційне яйце, це мені допомагає якби для мого такого заняття. Хобі і міні-бізнес, ну багато тут не заробиш, але до війни можна було хоч щось заробити, на корма можна було заробити, мати собі безкоштовно яйця, мати собі безкоштовно... м'яско. Ось. Ну, а зараз війна, нічого, звичайно, не заробиш, але хоча б, як кажуть, якісь копійки, щоб потім можна було якесь зерно закупити, то інкубаційне яйце... Ну, чого ти верещиш? Інкубаційне яйце збираю, реалізовую, і так само пару виводків. Там каченят я ж уже, ви знаєте, реалізувала. Качечок у мене приїхали, забрали. Ну, качку із сели з ним. І пару виводків курчаток, хоч трішечки, можна відкласти на зерно. Ну, ні в якому разі не прибідняюся, просто кажу, як воно є. Ну, тобто, тому що, може, там хтось думає, що тут якісь там мільйони, якісь заробітки страшні, я не знаю. Які там заробітки? Дивіться, тут капля залишилася всього. Але ми тримаємось, ми розвиваємось, по крайній мірі... Поки живі, дасть Бог, будемо живі і здорові, то чимось займаємося, бачите, якийсь розвиток, не сидимо без діла, не ниємо або там, не знаю. Ну, не буду казати, як там, хто у кожного своя ситуація, кожен приймає рішення, чи йому виїздити, чи йому залишатися, що йому робити. То вже діло кожного. Ми ось так, бачите, а як воно далі буде, Бог його, це тільки Бог знає, тому... Тому якось так. Ось зараз займаюся трошки того, трошки того, трошки того. Якось відволікаєшся, і воно якось і на душі легше, і ну, життя продовжується, і якось так. Поки що так. Так що, друзі, знов наговорила, набалакала. Всім пока-пока.